Лізь Білей – украинский поэт-публицист. На его счету уже около десятка книг. В этот раз автор представил запорожцам сборник поэзии, над которым работал более 3 лет. В книге про лес автор противопоставляет законы природы и больших городов. Это моя 3-я книжка. Вершил. В ней 60 вершил, 2 циклы. Ін-сілва і екс-сілва, тобто у лісі і поза лісом. Перший – це такі ближчі з прямою метафорикою власне лісу, а інші – більш такі урбаністичні, але і ті алегорично можна сприймати як цілісний, такий, цілісну алегорію лісу. Десь у небі щокатий місяць мляво пережовує туманну ніч, ніби сливове повидло зі сметаною. Десь у промерзлому ґрунті спить потривожена папороть, від якої лишилися тільки чорні зуби коріння. Стихотворения Олеся Белея в книге про лес отражают повседневную суету и серые будни людей. В большом городе иная жизнь, но каждый может найти себя в гармонии с природой. Автор пытается показать скрытый смысл жизни человека, тем самым оставляя часть своего творчества в памяти у каждого читателя. Кожна сторінка цієї книги, можна сказати, є деревцем, за яким ховається щось прекрасне, щось нове, якийсь світлий зміст. Коли читаєш це вголос чи про себе, це звучання, цей вірш не вивітрюється, він залишається, він ще лунає. І ти несеш у собі це світло, цей стан, це натхнення. Подобні презентації – шаг творчому будущему. Вони зближають і об'єднують запорожців, дозволяють виходити на нові культурні рівні. Запоріжжя, воно дещо відокремлено. Є такі міста, які один до одного їздять, якісь спілки, там, об'єднання співпрацюють, спільні проекти роблять. А Запоріжжя, воно таке трошки, воно саме у собі або їздить окремо. А оці всі презентації, вечори, якісь проекти, вони дозволяють інтегрувати Запоріжжя у загальноукраїнський якийсь літературний простір. Презентация сборника стихотворения Леся Белея «Книга про лес» состоялась при поддержке фестиваля «Запорожская книжная толока». В планах у автора посетить еще около десятка городов. Евгения Ли, Игорь Бахиркин, ТВ5.